Вас вітає телеканал «Відкритий», з вами Анна Гравенчук. І зараз говоримо про таке. Збір коштів на тепловізор для ЗСУ. Дніпровські коміки організовують благодійні акції щовихідних. Кожні вихідні. Сьогодні в наших гостях Ірина Самарська, директорка Дніпровського стендап-клубу. Вітаю вас. Єфим Константинівський, стендап-комік. Також стендап-комік Роман Храменков та Андрій Кит. Я вас вітаю. Пані Ірина, почнемо з вас. Розкажіть, будь ласка, скільки вже провели таких психологічних розмов, стендапів з початку війни, і скільки вдалося зібрати, ну, точніше, вже скільки тепловізорів вдалося придбати? Ми провели стендапы каждые выходные на протяжении одного месяца. Мы собрали пока что на один тепловизор, это около 90 тысяч гривен. Сейчас мы решили собирать на второй тепловизор, и часть средств мы передаем нашим друзьям, которые сейчас уже вот находятся в ВСУ и в организацию «Третьей силы» на покупку тепловизора. Пані Ірино, як багато глядачів приходить на ваші заходи? Ми збираємо 50 чоловік за одне мероприятие, щоб всім було комфортно і безпечно. Щодо локації? Проводимо в заведенні, називається First Wave. Раніше це було заведення, яке працювало в звичайній довоєнній житті. Мы проводили там мероприятия каждый четверг. Сейчас это волонтерский центр, где кормят беженцев, переселенцев, полицию и военных. Скажите, пожалуйста, Ирина, еще два вопроса. Какова стоимость квитку на такой заход? Стоимость билета мы сделали free donation, то есть нет у нас какой-то фиксированной цены. Каждый дает сколько может или сколько считает нужным. Кто-то может дать 50 гривен за билет, а кто-то может заплатить 1000 и больше за одного человека. Дякую вам. Пане Єфим, розкажіть, будь ласка, про формат заходу. Формат заходу. Ми коміками сидимо на стільцях і просто обговорюємо якісь теми, які пов'язані з війною, але вони, мабуть, пов'язані не напряму, а там, як хто себе поводить під час сирен, хто там волонтерить, якісь історії пов'язані з цим. Кожен розказує свої історії, які з ним пройшли за цей тиждень. Потім ми питаємо наших глядачів, що в них сталося, тому що ми намагаємось якось... Ну, насамперед, головна ціль, я розумію, що це тепловізор, це важливо. Безумовно. Але ми намагаємося відволікатись від всього того, що зараз тут на наших глазах відбувається. І нам це потрібно, тому що нам потрібна практика, ми коміки. А зараз немає майданчику, де це можна просто жартувати і збирати людей. І людям це потрібно. Ми бачимо, що з кожним разом все більше людей приходить. Тож, в принципі, це такий розмовно-гумористичний жанр. Теревеньки, ну, не знаю, як у нас добре по теревенам, ж правильно? У нас так і називається. Тож такого якогось формату нема. Ми просто розмовляємо спочатку між собою, а потім з тими, хто до нас прийшов. І ми питаємо у глядачів, які в них добрі новини сталися. Саме в них в їх житті, там на роботі, в стосунках, щось, що не пов'язане з війною. Романе, чому зараз важливий гумор? Гумор важливий зараз, тому що важкі часи. Ви бачили, що на вулиці відбувається? Там жопа. Насамперед, багато людей приїжджають з інших міст, не тільки з Дніпра приходять до нас люди, і вони мають деякі психологічні травми у зв'язку з тим, що відбувалося ці майже два місяці. Тому вони шукають нормального життя. Ну, як і ми всі. Відволікатись. Зараз зачинені кінотеатри, театри. Ніхто не дає ніяких вистав. І це можливість для людей якось відволіктись від поганих новин і трошки повернутися до нормального життя.
поспілкуватися з людьми, пожартувати і розуміти, що колись ми всі знову, зовсім скоро, вже повернемось до нормального життя. Сподіваємося, так і буде. Обов'язкова перемога за Україною. А можна я ще додам з приводу хлопців, які з Маріуполя до нас приїжджають? Ну, іноді таке стається, що на стендап, на теревеньки приходять люди. Ми спочатку з ними знайомимось, щось там жартуємо, а потім ми дізнаємося, що вони там з Маріуполя або з Донецької області. І в цей момент, в тебе такий трошки дивний настрій, а як себе поводити з ним? Але ну, ми розуміємо, що жаліти їх ось так напряму, їм цього не треба. Вони навпаки, вони красунчики, треба їх вітати, треба їх підтримувати, але ось жаліти їх точно не треба. Вони готові, звісно, не сміятися з цього, але спокійно про це розмовляти. Ну, готові, дехто готовий сміятись, чому? Ну, мабуть, ну... Так, там різні люди, звісно, це ось, але ну, нам це теж допомагає. Ну, сміх — це така психологічна форма побороти цю гидоту. Це теж є інформаційний фронт, який показує, що ми не зламні і що нас морально теж не можна перемогти. Ну, я знаю, что вот эти люди, которые приходят к нам из Мариуполя, им покупают билеты люди, которые живут в Днепре. Они купили билеты, чтобы их как-то поддержать, чтобы они развеялись. Они один раз сходили, им очень понравилось, несмотря на высмеивание каких-то там либо проблем, либо наоборот обсуждение чего-то положительного. И теперь эти люди из Днепра покупают им каждые выходные билеты, и они приходят к нам. Це прекрасно. Ой, до речі, ще одне. Один з хлопців із Маріуполя сьогодні, там ми з ними познайомилися, хлопці сконтактували з місцем, де ми проводимо наші теревеньки, і вони сьогодні будуть там робити благодійний стрім. Там знайшли їм частину апаратури, вони діджеї. Тож ми намагаємося інтегрувати людей в життя міста. Це дуже важливо. Багато хто приїжджає і знаходить тут роботу. У нас був з Маріуполя хлопець, який тут зараз барбер, він стриже людей. Угу. Тобто він переїхав під час, коли бомбили Маріуполь, і зараз працює у Дніпрі, тобто намагається жити нормальним життям і не зупинятись. Дякую вам, пане Андрій. Зараз дуже багато зірок, знаменитостей, різних творчих людей. Хтось виїхав за кордон, і вони там продовжують да, свою діяльність. На кого з них ви підписані? Хтось лишився, власне, тут і продовжує свою творчу діяльність. Ви, як творча людина, що відчуваєте, коли виходите, ну так би мовити, на сцену? Так, ну... В первую очередь, спасибо, что вы немножко выделили популярные и знаменитые люди, выезжают, а потом да, талантливые, это очень приятно. Ну, во-первых, я никуда не уеду, потому что это мой дом, это глупо будет с моей стороны уехать, покинуть ее, поэтому я буду здесь до конца. Боже, не хотелось бы говорить, что я буду здесь умирать, но, короче, я, это мой дом, я не собираюсь никуда выходить. А по поводу выходить на сцену, это мое призвание, это я больше ничего просто делать не умею, только выступать и веселить людей, поэтому этим и занимаюсь. Если это не буду делать, тогда это будут делать другие люди, у которых это не получается, и все будет плохо. Поэтому вот мы с ребятами собираемся и помогаем нашим ребятам, и тем самым, как сказал правильно Фима, нам нужна практика. Без практики комик затухает. Нам надо все время развиваться. И вот в такие времена ты понимаешь, что сила юмора, она очень великая на самом деле. Потому что мы даем себе какой-то огонек внутренний и тем самым показываем, что надо продолжать дальше жить. Надо развиваться. Нельзя постоянно быть под гнетом и накручивать себя, что все плохо, все плохо. Если смеешься над проблемой, проблема рано или поздно уйдет. Я знаю, такой же вы... Не займаєтеся, як і інші коміки, да, а волонтерською діяльністю. Mm-hmm. Знаємо, що да, є дуже багато центрів, і зараз взагалі я пишаюся дніпрянами та українцями. Кожен другий волонтерить, кожен другий щось допомагає. У мене ще таке питання, які жарти на ваших заходах заходять найбільше? Ну, це питання до всіх, от почнемо з вас, пане Андрію. От які теми? Про русню? Пару жартів. Конечно. Можете? Ну... Здесь, к сожалению, нельзя будет озвучивать большинство, потому что мы используем ненормативную лексику в адрес наших
соседей, да? Ну, все, почали. Ёбнутых. Ёбнутых, да, спасибо большое. Мы обшучиваем, да, этих уродов, козлов, какие там еще литературные слова есть. Так можно ж, сказали, можно. А, пидорасов этих, да. Якщо в адрес ворогу, то можно, да, адже зараз... Знаєте, ворога? Клас. Поїхали. Якщо б ми знали, ми б на усі попередні відповіді питання не відповідали. Дитяча передача, я правильно? Так, Роман, ваша думка, які жарти ваші найбільше заходять глядачу? Зараз заходять, як і завжди, самі актуальні жарти. Щось трапилось, наприклад, спіймали Мендичука. І дуже гарно всі з цього сміються, тому що це гарна новина для України. Потонув корабель. І корабель потонув. Ну. Да, там два було. Зібрали на тепловізор, це гарна новина. Вони ж стоять дохера, ви знали? Ми думали, там нужен. Я взагалі думав, одного вистачить. Один тепловізор, хлопці роз'йобують там і все гаразд. А потрібен ще другий, бо вони зараз ще з Харкова йдуть. Розумієте? То на Донецьк, а то на Харковськ. Був нещодавно один жарт, він був дуже. Такий спорний, можна сказати, що коли хлопець, який приїхав до нас з Маріуполя, сказав, що в нас погані дороги. Ага. І хтось з наших, я не буду казати хто. Але це його, не ми, його це немає. Жоден з нас, але я не зроблю цього жарту. Хтось з нас сказав, можна подумати, у вас вони кращі зараз. Зараз кращі дороги в Маріуполі. І знаєте що, він посміявся. Шутка на грані, но она сработала. Так. Ну, немає поганих жартів, є просто адресати, не ті адресати для цих жартів. Але якщо людина з Маріуполя над цим сміється, ми ж без агресії, ми все розуміємо. Але ми намагаємося навіть так, навіть ось на такій грані, але все одно жартувати як можна. Наступне питання стосується нашого ворога, а саме ваших, ну, колег за не колег з Росії, коміків, стендаперів, які мали величезну аудиторію в Україні. І коли Росія напала на Україну, вони просто хтось відмовчився, хтось взагалі підтримав позицію. Також хочеться почути вашу думку, чи є у гуморі політика? І чому вони не підтримують Україну? Адже в них реально величезна кількість глядачів тут є. Ну, з вас почнемо. Так, завжди гумор – це була політика. Тому що політика завжди є, а гумор освітлює все, що зараз актуальне. Ну, тебе не може бути позиції. Зараз той вибір, який вони зробили і мовчать, це вибір усього їх життя. Ну, це, я розумію, що вони бояться. Я, як людина, яка грав в КВН, в КВК, знаю деяких особистостей, вибачте. Особистостей нормально теж. Особистостей теж нормально, можна казати. Це тебе преподаватель по українському. Я би називав їх істотами. Деяких істот знаю. І з деякими я спілкувався напряму в інстаграмі. Після війни? Під час війни. Після початку, так. І цікаво, що після війни, сподіваюся... Хтось боїться, хтось морозиться, хтось пише, була одна жіночка, яка написала «Біда везде і всегда». Я написав «Пізда прямо зараз переді мною». Тому ми їх не поважаємо, ну я не знаю, просто я в українську, ми ж в звичайному житті спілкуємося російською, хоча мені не подобається цей переклад, на русском, ось так. Я не можу вивити усю свою ярость, злість на те, що вони зараз роблять. Нурлан... Підарас. Підарас. Саша, я попрошу трохи стримуватися. Добре. Давайте трохи стримуватися. Извините. Одна справа, коли ти мовчиш, а інша справа, коли ти не скасовуєш свої концерти в Америці, тому що я навіть дізнавався через моїх знайомих, що немає такого контракту, по якому він повинен був поїхати в Америку. Але він такий дебіл, ви ж сказали, не лаєтесь, що думав, що це його омине, що він з цим не буде асоціюватись. Ось я казах, я приїхав, що, де? Ні, я казах. Ну це каже про нього не тільки як про погану людину, ну і ще неймовірно тупу.
Ну, самое страшное, что Нурлан в прошлом году, у него был тур по Украине, и он выступал в Николаеве, в Херсоне, в Одессе, в Харькове, в Днепре, в Киеве, во Львове даже. И он собирал толпы. И вот я не знаю, как у него хватает моральных сил, скорее всего, их просто нет, продолжать свою деятельность дальше, потому что, вероятно, 100%, на 100% часть зрителей, которые были на его концертах, сейчас мертвы. То есть люди, которых он собирал на свои концерты, люди, которые считали его своим кумиром, их больше нет в живых, потому что Нурлан не имел сил высказать свою точку зрения, как и большинство из них, 24 числа, когда все началось. Они просто замолчали. І це, власне, злочин. Україна про це ніколи не забуде. І я сподіваюся, що українці ніколи більше не слухатимуть та не дивитимуться російських псевдокоміків, скажімо так. У нас, на жаль, ефірний час закінчується. А можна ще в кінці? Наостанок хотілося б мені ще від кожного з вас почути особисте запрошення на благодійний захід на вихідних. З вас почнемо, пане. Так, по-перше, перед стендапом. Я, як людина, яка працює волонтером зараз в центрі на Коруни 1, нам більше не потрібні речі. Дякую. Всі вдягнуті. Ось речі, все інше привозьте, але речі, будь ласка, більше не треба. А так, приходять до нас на вихідних, якщо ви до нас ходили на стендапи до війни, якщо ви до нас ще ніколи не приходили, багато до нас нових людей постійно приходить. Я думаю і сподіваюся, що вам сподобається. І ви зможете і посміятися, і зробити гарну справу для наших хлопців ЗСУ. Пані Ірино. А я хочу сказать, что каждый сейчас делает, что может, и мы делаем, что любим, и то, что мы умеем. Поэтому выходные – это всегда классный повод с нами вернуться и почувствовать обычную жизнь и сделать доброе дело. Поэтому я тоже всех приглашаю. До речи, я бачила, вы писали в посте, что зараз лісы могут быть заміновані. И краще все, чтобы брать альтернативу, піти реально на стендап, а не в ліс. Ты еще и директор лісів. Так, пане Роман, вам слово, запрошення. Будь ласка, трохи ближче до мікрофону. Або того, або цього. Дякую. А я хочу сказати важну річ. Важлива річ у тому, що треба зараз, як ніколи, підтримувати своїх власних артистів у своїх містах. Я не знаю, це тільки в Дніпрі транслюється, так? Дніпро Т2. Запрещено. Тоді у Дніпрі підтримуйте артистів, бо зараз їм теж важко, вони втратили свій заробіток, свою роботу улюблену. І якщо хтось намагається щось робити в інтернеті, поширюйте це, приходьте на заходи, які роблять артисти, та підтримуйте їх. А вони, в свою чергу, підтримують вже Збройні Сили України. Пане Андрій, вам слово. Так, я теж воспользуюсь, як Фіма, у мене теж свій центр. Тільки, будь ласка, адреси точно. Да, я знаю адрес. Нам нужний стройматеріал, одежда теж не нужна, ми просто обустраиваем нові помещення для переселенців, поэтому, если есть среди зрителей люди, которые занимаются строительством или распространением реализации строительных материалов, напишите мне или позвоните и приходите на стендап. Наостанок, класично, слава Україні! Героям слава! І смерть ворогам! Я нагадую, що наша гостя сьогодні була Ірина Самарська, директорка Дніпровського стендап-клубу, Єфим Константинівський, стендап-комік, також стендап-коміки Андрій Кит та Роман Храменков. Ми сьогодні робили такий собі анонс благодійного заходу, який буде на вихідних і в суботу, і в неділю о 16:00. Адреса Короленко 3, там буде гумористично-психологічні бесіди. К сожалению, в суботу вже нет мест. Приходите в воскресенье. Ну, бачите, не встигли. Однак, я думаю, що через вихідні також будуть заходи. Нам нужны люди в воскресенье. У неділі ще є, у неділі 24 числа ще є місця. Будь ласка, долучайтеся. Це все допоможе зібрати кошти на тепловізор для ЗСУ. В цілому, до кінця війни кожні вихідні, да, ми будемо собирати. Якщо нічого там це не супер. Станеться, ми будемо. Тобто ще одні вихідні. І ще вихідні, ще вихідні, ще вихідні. Далі вже перемога. Долучайтеся. З вами була Анна Грабанчук, телеканал «Відкритий». Дякую за увагу.